Джерки або м'ясні чіпси – це універсальний снек, який чудово смакує, наприклад, з пивом або є зручним швидким перекусом у дорозі чи на роботі. І хоча здається, що готувати їх складно, насправді курячі джерки досить прості в приготуванні. Потрібна лише сушарка або духовка і куряче філе з приправами. Цього разу я взяла індиче філе. У мене з 500 грам філе вийшло приблизно 200-250 грам чіпсів. Спочатку філе промиваю і обсушую паперовим рушником. Далі філе потрібно очистити від плівки і зняти весь жир. Це важливо, щоб потім чіпси не отримали неприємний запах і легко жувалися. У мене зараз трохи більше філе, тому я відрізаю половину з нього для інших снеків. Про них буде наступне моє відео. Очищене філе перекладаю на тарілку і кладу у морозилку на 40-60 хвилин. Птиці вистачить цього часу, щоб не бути надто замороженою, але так буде легше нарізати філе тонкими скибочками. Після того, як м'ясо підмерзло, його можна максимально тонко нарізати. Тому нарізаю скибочками товщиною 3-5 мм. Цієї товщини достатньо, щоб джерки гарно висушилися і не були ламкими. Щоб снеки були смачними і насиченими, філе потрібно замаринувати. М'ясо птиці не вимагає довгого маринування, але концентрація солі обов'язково має бути дотримана. А це кухонна сіль, не йодована, у розрахунку 15-17 грам на 1 кг м'яса. Скибочки філе викладаю у ємність, щоб було зручно перемішувати. Приправляю 1 чайною ложкою солі та половину чайної ложки чорного меленого перцю, 1 чайна ложка сушеного чеснику, пів чайної ложки паприки і пів чайної ложки куркуми. Заливаю м'ясо 3 столовими ложками соєвого соусу. Перемішую і залишаю м'ясо маринуватися мінімум на 3 години у холодильнику. Якщо є можливість, можна залишити і на ніч. Бажано через 2-3 години ще раз перемішати. Я використовую зараз соєвий соус, сіль і кілька улюблених спецій. Однак ти можеш експериментувати зі смаками і приправляти м'ясо іншими соусами і іншими сумішами спецій. Тепер м'ясні скибочки можна викладати на решітку. Намагаюся викладати так, щоб м'ясо було рівним і не перекручувалося. Це займає трохи більше часу і сил, але вигляд буде набагато кращим. А також зберігаю відстань між скибочками, щоб сушарка працювала коректно. Для висушування м'яса я буду використовувати сушарку. Але це можна зробити і в духовці. Температуру так само за рецептом, лише потрібно увімкнути режим конвекції і залишити привідкриту дверку духовки. Вмикаю сушарку, сушу за температури 50-60 градусів 5-6 годин. В кінці перевіряю готовність м'яса, воно має бути гарно висушене. За необхідності можна сушити і довше. Ну і все, джерки готові. Можна вимикати сушарку, щоб м'ясо охололо. Упакувати м'ясні чіпси можна лише після того, як снеки набули кімнатної температури. Зберігається таке м'ясо у скляній банці або паперовому пакеті за кімнатної температури до 6 місяців. Ось так виглядають джерки, приготовлені вдома. Вони дуже смачні і швидко закінчуються. Для презентації на відео у мене вже залишилось, напевно, половина чіпсів, бо це справді дуже смачно. Якщо ти ще не спробував готувати вдома такі снеки, то обов'язково це зроби і не забудь поділитися своїми враженнями. Смачних тобі снеків!